Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. І вже в нас в ефірі «Файного ранку» наша гість Яна Шкуратова, власне, керівниця гардеробу «Одежина». Так, все правильно. Так. У Тернополі я вас вітаю в студії соціального гардеробу. Хочете більше підкреслити. Знаємо, що соціальний гардероб «Одежина» з 2017 року запрацював у Тернополі. От на деякий час, як мені стало було відомо, що він закрився так по деяких причинах, і після того знову відновив свою дію. Але хочеться загалом дізнатися більше саме про цей соціальний гардероб. Ви вже і так багато знаєте, як я зрозуміла. Але якщо більш детально, то так, дійсно, ми відкрились 5 грудня 2017 року. Завдяки донорській підтримці ми написали проєкт, виграли грант. На ці гроші нам закупили необхідне обладнання, все, що було необхідно для ремонту приміщення, яким з нами поділилася громадська організація наша партнерська «100% життя». І ми розпочинали на базі їх кімнат, їхнього приміщення. Пропрацювали ми так приблизно 6 місяців. До нас дуже багато приходило людей, це саме соціально вразливі категорії населення. Дуже багато приходило людей пенсійного віку, багатодітних сімей, тому що дітки ростуть, постійно їм потрібні якісь нові речі, взуття. І потім ця організація, яка поділилася з нами приміщенням, вони написали проєкт на громадський бюджет. Інші організації, які були в тому приміщенні, підтримали, якби це був спільний такий проєкт, але вони були авторами. І, Богу дякувати, люди підтримали, проголосували. Таким чином, в тому приміщенні на 15 квітня 3, де ми всі зараз знаходимось, міська рада робила ремонт. Там були жахливі умови. Настільки жахливі, що я просто не могла запрошувати туди багатодітних сімей з дітками. Просто, було неприємно знаходитись там. Так, і навіть небезпечно для життя, тому що дуже була грибок сильний, сирість, туалет був в жахливому стані. Але за рік часу дуже багато чого зробилося в тому приміщенні. А разом з тим ми мали звільнити ті кімнати, тому що вони вже були необхідні, ремонт в них робився, і необхідні ті організації. Ми добилися того, що нам вже дали наші кімнати в тому ж самому приміщенні. Тепер вже ми маємо своїх дві кімнати нарешті. Це хто виділив ці кімнати? Це міська рада. Це приміщення комунальної власності. І ми маємо договір безкоштовної оренди до кінця 2020 року. Це і наступний рік. І коли ми отримали це приміщення, я подала проєкт на громадський бюджет, щоб робили ремонт вже в кімнатах «Одежини» і щоб доробити те, що просто не вистачило грошей під час попереднього громадського бюджету. Але мій проєкт не поставили на голосування, номінаційна комісія відмовила. Тому що вони сказали, що це закруто, 2 роки підряд виділяти громадський бюджет на те ж саме приміщення. У мене, якщо чесно, дуже опустилися руки, я дуже розстроїлась, розчарувалась, можна сказати. Тому що так, ми отримали кімнати, але вони були просто біда. Ні підлоги, стіни всі обсипані, обдерті, грибок і так далі, нема вентиляції. І ми не могли просто так працювати в таких умовах. Але мені пообіцяла міська рада, що вони просто дадуть дофінансування рішенням сесії, просто дадуть дофінансування на попередній проєкт. Я в це не вірила, але депутати підтримали і проголосували, і дійсно було дофінансування. Тепер вже, Богу дякувати, в нас прекрасні умови, в нас вже гарний ремонт, все добре. Є ще певні там проблеми, це просто через те, що старе приміщення. Але це абсолютно не те, що було раніше. І таким чином 22 липня, вже ми другий тиждень працюємо, ми знову відкрилися. Знову ми маємо дуже багато людей, які приходять до нас, потребуючи. Всі вони наразі отримують допомогу. Ми нікому не відмовляємо.
Тому що маємо, в принципі, достатньо речей, люди вже нас знають, вони підтримують, вони активно приносять нам речі, лишають в нашому контейнері. До речі, хочу зауважити такий момент, що ми обслуговуємо тільки один контейнер, бо в нас їх багато в місті. Ми обслуговуємо тільки наш брендований контейнер, на якому написано «Соціальний гардероб Одежина», наші контакти, телефони. Він встановлений біля нашого приміщення на 15 квітня 3. Ми трошки змушені були змінити наш графік. Ми зараз працюємо з понеділка по середу, з 10 до 5 години, через те, що в нас відсутнє абсолютно фінансування. Ми маємо ще свої справи якісь вирішувати, працювати і так далі. Ми би хотіли, звісно, щоб цей проєкт працював весь тиждень, але наразі потребуємо фінансів, щоб працевлаштувати людину в нас, яка буде відповідальна і буде присвячувати повний робочий день цьому проєкту. А поки у нас робився ремонт, це приблизно рік, ми все ж таки не припиняли свою роботу, тому що дуже багато людей все ж таки приносили нам речі. І ми їх передавали нашим волонтерам в Тернопільську область. Вони приїжджали, забирали, хто там 500, хто 300 кілограм, хто тонну, півтори, хто скільки міг. Робили оголошення там в своїй ОТГ чи як. Люди приходили, отримували ці речі. Таким чином ми все ж таки працювали і не припиняли нашу діяльність. Угу. А що от зараз є в соціальному гардеробі? Там всі необхідні речі? Там і взуття, так? Угу. От, і якісь літні речі зараз для сезону? Що там можна зустріти? Якщо чесно, взуття нам бракує. Угу. Це дійсно правда. Раніше у нас був партнер, вони нам привозили взуття. Це магазин секонд-хенду, і взуття, яке там в них по якихось причинах залишалося, вони нам привозили, це і віддавали. Наразі там в них відбулись якісь зміни, і ми не отримуємо цього взуття. Ми тільки можемо розраховувати на те, що нам приносять тернополяни. І взуття зазвичай приносять найменше, і тому в цьому є певна необхідність. І зараз йде школа. У нас дуже багато звертаються багатодітних сімей. За дитячим одягом. Дитячі форми, такі от костюмчики, якісь блузочки. І я думаю, якщо би хтось, наприклад, мав вдома якісь канцелярські товари, які по якихось причинах вже їм не потрібні, то це було б прекрасно, якщо б люди змогли цим поділитися, і ми передали це дійсно потребуючим людям, чи багатодітним, чи, наприклад, там, внутрішньопереміщеним сім'ям, які приїхали зі Сходу, з Криму і так далі. Вони змушені оплачувати там і оренду, і все життя спочатку починати, все закупляти заново. Тому є такі сім'ї, які це було б суттєва підтримка для них. Угу. Канцелярські приладдя і рюкзачки. В тому році нам достатньо приносили рюкзачків, і ми їх передавали жителям сіл. Це дуже вони дякували за рюкзаки, тому що це дійсно дорого зараз. Угу. Є один брендований, значить, і контейнер. Так, у Тернополі він знаходиться на 15 квітня, так і знаходиться там. А яким чином ще можна передавати речі? Можна заходити в соціальний гардероб, так, або ж в контейнер. Два шляхи таких ми маємо. Тобто контейнер дуже зручний через те, що можуть люди залишити речі в будь-який зручний для них час. Комусь зручно в 7 годині ранку перед роботою заїхати, закинути туди речі. Він антивандальний. В нього не попадає ні сніг, ні дощ, ні якісь там ще шкідливі умови. Він захищений від того. Речі там зберігаються, він наповнюється, ми його потім звільняємо, коли раз на тиждень, коли раз два рази на тиждень, коли раз на два тижні, по-різному наповнюється. Комусь зручно пізно ввечері, тому що людина багато працює там, наприклад, так. А хтось хоче особисто віддати в руки, тобто є й такі люди, то це можна зробити тільки, коли ми там є, з понеділка по середу, з 10 до 5 години.
А прийти отримати речі можна, от коли ми працюємо. Вже в гардеробі безпосередньо. Так, ми всіх запрошуємо. І знаєте, ми дуже тішимось, коли в нас дуже багато людей. Було таке, що на раз прийшло декілька сімей з дітками, то було 6 дітей на 14 квадратних метрах. Ми зробили такий куточок, там іграшки поставили, застілили килимок їм, вони там сиділи, гралися, поки батьки вибирали речі. Знаєте, тому що... Ну, хочеться, якщо ти присвячуєш волонтерський час, а волонтерський час, він найцінніший, тому що ти відриваєш цей час від дітей, від дружини чи чоловіка, від сім'ї. Ти не робиш те, що ти, ну, якби потрібно, ти робиш те, що ти, до чого серце в тебе лежить. І хочеться, щоб цей час був... Ну, як, заповнений, щоб він був необхідний, щоб те, що ти робиш, щоб воно приносило для людей дійсно користь. Тому ми хочемо, щоб в нас постійно були люди, так, і щоб ми не зря там сиділи. І ми дуже цінуємо вашу роботу. От ми згадали про те, що недостатньо взуття, так, для соціального гардеробу, канцелярських товарів, там, рюкзачків для дітей. Чого ще недостатньо? Ну, не знаю, в принципі, так от все, ну, фінансування, то ми теж проговорили з вами. В принципі, таких от наразі якихось ще проблем чи потреб немає. Нас люди підтримують, вони нас знають, ми дуже вдячні кожному, хто підтримує наш проект, тому що він існує завдяки кожній небайдужій людині, кожному свідомому тернополянину. Але хотілося б, щоб люди, які приносять до нас речі, щоб вони розуміли, що ці речі мають бути такими, які інші ще можуть носити чи використовувати. Тому що, от, наприклад, вчора я відкрила там пакет, так, і в ньому повністю зіпсоване все взуття. Ну, тобто підошва вся розтріскана, воно облізле і так далі. Це все нам приходиться вивозити і викидати. Машини ніхто з наших волонтерів не має. Тобто нам потрібно це тягати, носити і так далі, ну, власними силами. Це не завжди легко виходить, тому така є потреба в тому, щоб люди, які нас підтримують, щоб вони думали, ну от як, роби те, що хочеш, щоб зробили для тебе. Так? Звісно, нікому б не було приємно, якщо б йому дали якесь таке, вже не здали щось. Ну, якось так. Угу. А от скільки одиниці одягу соціальний гардероб вже видав людям в період від 2011 року? Одиниці? Можливо, це в тонах це, треба? Це неможливо порахувати. Ми так не рахуємо. У нас є вага. І за цей час ми видали близько 30 тонн. Багато. Так. Дуже багато. Ага. Близько 30 тонн ми видали. І... Це приблизно до нас звернулись близько 3000 сімей. Я не рахую тих, ну, це також тисячі сімей, які отримали від наших волонтерів в Тернопільській області. Це я маю на увазі тільки місто Тернопіль, ті, які от безпосередньо звернулись до нас, в приміщення в наше прийшли, так, і отримали цю допомогу. А в області, в районі, напевно, це така ж сама кількість. Ще ми багато разів відправляли допомогу в прифронтове місто Авдіївка. Там кожний день люди живуть під обстрілами. Ще зараз в них руйнуються їх будинки. Ну, така ситуація, що багато хто потребує там дійсно такої допомоги. І коли я говорила з волонтером, з керівником громадської організації, з якою я особисто знайома, якій я довіряю, вона каже: Яна, люди не те, щоб не можуть нове взуття собі купити, вони навіть відремонтувати не мають як. Тому що, ну, роботи нема. Там, от якщо день ти будеш вантажити щось там, ну, якісь там машини, 50 гривень тобі заплатять. А відремонтувати взуття може коштувати і 100, і 150 гривень. Ну, тобто, коли ми їм відправляли той одяг, і взуття, і дитяче, вони, ну, настільки були вдячні, я просто не можу вам передати. Просто трошки складніше, що це потрібно оплачувати. Мішок коштує 100 гривень туди переправити. Фінансування, як я вже казала, нема. Вони там своїми силами якось оплачували по 4 мішки, по 3, ну, коли яка була можливість.
І ми таким чином туди ще відправляли ці речі. Давайте ще на кінець ми зробимо підсумок. Значить, стосовно соціального гардеробу у Тернополі, до нього можуть заходити, приходити будь-які сім'ї, малозабезпечені сім'ї. Не потрібно там брати якісь документи, якісь довідки, нічого не потрібно. Просто потрібно з собою взяти такий документ, щоб ми пересвідчили, що дійсно це якась соціально вразлива категорія. Але, розумієте, навіть якщо у людини нема ніякої довідки, чому ми будемо її відмовляти, щоб речі ті просто висіли? Ну, на що це робити? Ми зараз нікому не відмовляємо. Приходять до нас всі, отримують допомогу, всі без винятку, тому що куди його тоді дівати? Ну, тобто ми запрошуємо всіх до нас, просто потрібно взяти документ, ми переписуємо там певні дані від людини і так реєструємо. Я вам дякую, що ви завітали в нашу студію «Файного ранку». Я бажаю вам, звісно, хорошого дня, класного дня. Розширюйтеся. Дякую. І хай все буде добре. І дуже приємно, що ви робите ось таку благу справу у Тернополі, що от ви започаткували такий соціальний гардероб саме у Тернополі. Яна Шкуратова у прямому ефірі «Файного ранку».